Так, це відео про злочинців, але сьогодні ви скоріше будете сміятись, ніж відчувати страх. Тож, смачного! У 2014 році в американське місто Колорадо Спрінгс навідався Грінч. What would I wear? Принаймні так деякий час думали місцеві діти, і не дарма. З дворів будинків тамтешніх мешканців почали зникати різдвяні декорації. Ну, ви розумієте, це Штати. Там заведено з розмахом прикрашати і будинки, і прилеглі території. Не просто повісити різдвяний віночок з гірляндою, а засипати чи не всю доступну область величезними цукерками, гномами, сніговиками. Усе це без сумніву створює неймовірну різдвяну атмосферу, але й коштує чимало. Ну так от, 19 грудня одна сім'я помітила, що їх обікрали. Солідно обікрали. З подвір'я за ніч зникло різдвяних декорацій на $2000. Неприємненько, погодьтеся, але куди неприємніше усвідомити, що Грінч мешкає просто по сусідству. Коли власники обкраденого будинку почали роззиратися довкола у пошуках будь-яких зачіпок, які можуть вказати на зловмисника, то побачили, що їхні різдвяні декорації лежать буквально за парканом поруч. Справжні власники безумовно були прибічниками християнських цінностей і готові були розділити останній шмат хліба. Але декорації на $2000 – це вже трошечки занадто, тож вони викликали копів. Сусідами жертв виявилося досить нетипове подружжя. Жінці на ім'я Кері Карлі на момент злочину виповнилося 42, а її чоловіку Джеремі Левену – 18 років. Ну, ех! Коротше, поліцейські обшукали ділянку, яка була у власності цієї пари, і знайшли на задньому подвір'ї просто всі ці прикраси викрадені. Ось так от. Того ж дня жінку та хлопця заарештували. Кері Карлі заявила, що її чоловік був єдиним грінчем у цій схемі. Мовляв, вона ніколи не знала, звідки він тягне ці декорації. Ось її цитата. Щоночі він виходив на прогулянку, приблизно о 2-3 годині ночі, а потім у дворі з'являлося все більше речей. Чому жінка не зверталася до поліції? Ну, з її слів, вона казала, що переживала за себе, адже не знала, чи якось пов'яжуть ці злочини, крадіжки саме із нею. Ну, якось так сталося, що пов'язали. Обвинувачення у крадіжці висунули обом. Але якщо Карлі була засмучена і заявила, що до останнього стоятиме на тому, що вона невинна, Лев Вален повівся геть інакше. Він просто усміхнувся, коли йому повідомили, в чому звинувачують. А на додачу заявив, що йому байдуже до людей, у яких він викрав декорації. Усі прикраси повернули законним власникам, а пан Грінч із Колорадо Спрінгс провів Різдво за ґратами. Хоча далеко не всіх грінчів вдається покарати. Якщо вже зовсім відверто, то особливо це важко зробити, якщо мова йдеться про грінчів у бікіні. Так, вам не почулося, дорогенькі, я кажу про бікіні у найзвичайнісінькому сенсі цього слова. Дивна історія трапилася у Саус Джонстоні, крихітному містечку чи радше селі на 500 мешканців, що в Австралії. Нагадаю, в Австралії з погодою все навпаки, коли в нас зима, там по факту типу літо, ну і навпаки. Коротше, бікіні не було ознакою якогось божевілля, ну, принаймні, повного божевілля. Що ти несеш? Чоловік, ім'я якого правоохоронні органи не розголошують, прокинувся приблизно о 1-й годині ночі від сильного галасу. На вулиці стояв гавкіт собак, і відбувалося щось незрозуміле. Коли він визирнув у вікно, ледь не втратив розум. Австралієць побачив, як з двору його сусіда крадуть різдвяні ліхтарики та гірлянди. І не аби хто, а 4 жінки, які вдягнуті суто у бікіні. І все, ось такий от різдвяний настрій крадіжний. Ну, чоловік не розгубився і закричав. На жаль, невідомо, що саме він закричав, але... Ну, подумайте, щоб ви закричали, побачивши таку картину. Злодійську картину, просто таки кримінальну. Напишіть свої версії в коментах, полахаємо разом. Хай би там що чоловік не крикнув, а панянки неабияк злякалися та почали тікати геть, просто через якийсь стадіон, ну, футбольне поле начебто. Але свідок злочину не здався той самий чоловік, він встав і побіг за ними. Втім, марно. Наздогнати злодійок він так і не зміг. На додачу, він і не запам'ятав жодних особливих рис, які б допомогли поліції у пошуках. Єдине, що побачив чоловік, це те, що тікали від нього молоді жінки в бікіні. До речі, вкрали зловмисниці щонайменше 30 різдвяних вогників. Ну, якби тягне на щось дуже серйозне, по-моєму. От інша справа – це змії. Герой наступної історії – 31-річний Дональд Лайгаст молодший. Чоловік вирішив показати своєму синові, хто такий справжній дорослий чоловік. Легкий секс, і я не завтракаю більше. Ех!
За його версією, справжній чоловік не тягне додому банальні подарунки різдвяні, оці всі прикраси, тим більше вогники і оце ось все. Напередодні Різдва, запам'ятайте, дорогенькі, справжній чоловік залітає в зоомагазин та краде там змій. А, ну і на додачу захоплює касовий апарат. Ну, яка дитина не мріє знайти під ялинкою різдвяного ранку пітона, який коштує 600 баксів, і ще двох удавів? Та, правду кажучи, я не впевнений, що до цього дійшло. Адже після того, як власник зоомагазину викликав поліцію, вони швиденько обшукали прилеглу територію і знайшли схованку справжнього чоловіка і батька. Виявилося, що він переховував і змій, і касовий апарат в закинутому підприємстві містечка Слайдл, де облаштував собі імпровізоване житло. А також, щоб спростити роботу поліцейським, справжній чоловік та батько залишив на ліжку посвідчення особи. Ну, своє посвідчення, звісно ж. Надпотужна детективна робота не потрібна, щоб визначити, що три змії були тими самими рептиліями, що зникли з зоомагазину напередодні, сказав представник тамтешньої поліції. Зрештою, ані змії, ані касовий апарат не стали подарунком для дитини справжнього чоловіка, зате сам він вкотре відправився за грати. Гадаю, там він зустрів не найкраще у своєму житті Різдво. Втім, як і герой наступної не менш дивної історії, яка трапилася в американському місті Портсмут. Різдвяний ранок 2008 року не передбачав нічого незвичного. У будинку номер 1247, де разом мешкали дідусь, бабуся, а також молода пара, радісно розпаковували подарунки, що дбайливо поклали під ялинку напередодні. 24-річна Ренді Янг з нетерпінням чекала, коли її 26-річний партнер Гіт Блом відкриє святковий пакунок і побачить, що всередині. Дівчина була певна, посмішка миттєво засяє на обличчі коханого, адже вона поклала туди не аби що, а консоль Wii. Ну, Nintendo Wii, це була яка до Nintendo Wii U, і коротше, класна штука. Та схоже, вона поганенько знала смаки свого хлопця. Замість очікуваної усмішки, подяки і обіймашок, Ренді отримала невдоволення, скарги і крики. Чоловік не хотів консоль, він хотів літак з дистанційним керуванням. Він був певен, що дівчина знає про його смаки і покладе під ялинку саме цей подарунок, а не якусь там консоль. Та образами і криками справа не обмежилася. Коли гід завершив свій фестиваль обурення, Ренді увірвався терпець. Дівчина розвернулася і хотіла піти геть, але гід схопив її за волосся. Що зробила Ренді далі? Правильно, розвернулася і вдарила його в обличчя. Тричі. Судячи з усього, сутичка продовжилася, і чи то бабуся, чи дідусь викликали поліцію. Одразу видно мудрість років, не варто лізти в бійку, яка може стати для тебе останньою. Краще викликати поліцію. Коли в будинок на Саус-стріт прибув патруль, Ренді і Гіт сяяли. Щоправда, не від радощів, а через синці, які залишили одне одному. Зам'яти справу на місці не вдалося. По обіді обох винуватців події забрали в поліцію, і після короткого розслідування матеріали передали до суду. У нас просто було погане Різдво, заявила Ренді на судовому засіданні 12 січня, де обидва партнери визнали себе винними у нападах. Але суддя не вважав, що все аж так просто. Кожного з цієї пари оштрафували на $1000, а також зобов'язали пройти спеціальну експертизу на оцінку здатності керувати своїм гнівом та емоціями взагалі. І якщо героям цієї історії явно бракувало духу Різдва, то герою наступної історії, ну скажімо так, його було забагато, там прям перенасичення цим духом було. Ну і будемо вже зовсім відверті, також його переповнював вміст наркотичних речовин. Але по все по черзі. Про все по черзі. У грудні 2011 року 44-річний Террі Трент прикрашав навколишню територію і будинок у місті Дейтон, штат Огайо. До Різдва, звісно ж. Чоловік повісив різдвяний вінок на двері гаража. У самому будинку також розвісив невеликі тематичні прикраси і запалив свічки. Частину залишив на кухонному столі, а частину поставив перед собою на невеличкому журнальному столику. Коли робота була виконана, чоловік вмостився зручненько на дивані та включив по телевізору якусь там улюблену програму. Я не знаю, що саме він дивився, але можна припустити, що це було якесь різдвяне шоу або щось типу того. Коротше, Террі зробив гучніше, набрав собі різдвяних іграш дитячих і розслабився. Але дарма. Ну, для нього дарма, адже він не знав, що в цей час за ним вже виїхала поліція. Річ у тім, що в будинку, де у своє задоволення проводив час чолов'яга, був 11-річний хлопчик. Як так трапилося? Ну, дуже просто. Справа в тому, що Террі прикрашав чужий будинок і бавився з чужими іграшками.
його там взагалі не мало бути. Чоловік незаконно пробрався туди, бо був під дією наркотиків. І з якогось дива, напевно, вирішив спробувати себе в ролі декоратора. Прикидаєте, тобто якийсь чувак забрався в ваш будинок, і все, що він хоче зробити, це його прикрасити, включити телевізор і відпочивати. Ну, буває таке. Дитина, побачивши Террі, злякалася і подзвонила мамі. Ну, або можливо, можу припустити, що не стільки злякався, скільки обурився, якого біса якийсь чолов'яга грається його іграшками. Сарказм. Мати хлопчика, яка в цей момент була у сусідів, вирішила не розбиратися, наляканий чи її син, чи обурений, а просто викликала копів. І це було правильно. Ймовірно, вона не лише хвилювалася за сина, що цілком логічно і правильно, але також була проти того, щоб прикрашати восени будинок до Різдва. Бо, тут ще такий момент, цей чоловік робив це 16 листопада. Поки копи їхали до будинку, чоловік встиг поговорити з дитиною. І, що цікаво, він був доволі привітним, взагалі не агресивним. Він сказав, цитую: «Вибач, я не хотів тебе налякати. Я візьму свої речі і піду». Але просто піти, звісно ж, уже не вийшло. Копи його затримали і під руки вивели геть. І хай би там як мило він не поводився, але в кишені у чоловіка знайшли ніж. Це все-таки злочинець, і не варто про це забувати. Знайомі описували Террі Трента як дуже турботливу людину. Казали, що він допомагав місцевим бойскаутам, а ще долучався до програми допомоги ув'язненим, яку реалізувала міська церква. Лишається сподіватися, що там він завів міцну дружбу з іншими волонтерами, і вони допомагали Террі так само, як і він іншим свого часу. Адже за наркотики та проникнення на чужу територію його посадили за грати. Хоча це не найгірший розвиток подій, повірте. От слухайте наступну історію. 41-річний житель міста Норт-Чарлстон, що у Південній Кароліні, ніч напередодні Різдва 2013 року зустрів весь у крові. А все тому, що його порізали керамічною білкою. Дружина цього чоловіка, ймовірно, мала польське коріння і побудувала свій світогляд на життєвому креду близькому багатьом полякам – «Піво то моє паліво». І ніщо не мало стати на заваді цій ідеї. Історія почалася ближче до ночі 24 грудня. Тоді 44-річна Гелен Енн Вільямс попросила свого партнера сходити в магазин за пивом. Але удача відвернулася від нього, адже магазин був зачинений. Врешті пан повернувся додому ні з чим, і пані Вільямс це неабияк обурило. Жінка була у розпачі, адже 24 грудня був останнім днем, коли можна було купити пива. Потім магазини мали б відкритися лише після Різдва. А це означало, що вони святкуватимуть день народження Ісуса без пива. Це взагалі нечувано. Коротше, усвідомивши цю перспективу, жінка вийшла із себе. Вона схопила керамічну білку, яка стояла неподалік, і вдарила чоловіка. Спочатку по голові, а потім у груди. Результат рани на обличчі і великий та глибокий поріз від лівого плеча до лівої частини області грудей. Одяг чоловіка миттєво залило кров'ю. Невідомо, хто саме викликав поліцію, але вже півпершої ночі 25 грудня вони прибули до місця подій. Потерпілого, який так і не зміг знайти пива, доставили до лікарні. Він вижив, а жінку заарештували, хоча вона і заперечувала як мотив, так і власні дії. За версією Вільямс, її партнер сам впав і випадково поранився об керамічну білку. Таке ж постійно трапляється. Хіба може взагалі жінка напасти на чоловіка? Ну, якщо серйозно, то встигнути купити все до новорічних свят – це дійсно непросто. Ну, окрім того, ще й дорого. Але ж якось треба викручуватися. Певно, такої думки дотримувалося і двоє чоловіків із Флориди, коли у 2014-му перед ними постала місія – дістати подарунки за будь-яку ціну. 30-річний Тарус Скотт і 27-річний Жерар Дюпрі підійшли до питання креативно. Вони настільки відчайдушно прагнули отримати машину Барбі і будиночок Барбі Глем, що розробили цілий план. Усе необхідне лежало на полицях гіпермаркету Walmart. Грошей немає, тож треба вкрасти. Але питання у тому, як? Відповідь знайшли не одразу, але все ж таки знайшли. Необхідно, щоб один імітував серцевий напад, чим притягнув увагу всіх на себе, а інший в цей час непомітно має пронести бажані подарунки повз касу і охорону. Ну, звучить як план. 16 грудня чоловіки прийшли у Walmart. Вони поклали у візок автомобіль Барбі, будинок для відпочинку Барбі Глем і вирішили прихопити ще іграшковий планшет Leap Frog. Ну, не ходи ти ж двічі туди. Дюпрі, вочевидь, вважав, що його акторські навички кращі, тож взяв роль чувака з серцевим нападом на себе. Він впав на підлогу, схопившись за груди, і миттєво зібрав натовп навколо себе. Варто віддати належне, чоловіку дійсно повірили. Стурбовані покупці зібралися навколо нього і навіть збиралися вже зателефонувати у 911. Але трапилося ніщо інше, як різдвяне диво. За кілька секунд Дюпрі підвівся на ноги і хоч повільно, хоч і з рукою на серці, та все ж
став рухатися до виходу. Здається, йому раптово стало набагато краще. Ну, настільки краще, що він застрибнув в автівку зі своїм другом Тарусом і поїхав геть. Але Тарус виконав свою частину роботи, тож у машині вже лежали іграшки, все, що вони там викрали. Та проти двох поціновувачів Всесвіту Барбі зіграли технології. Камери встановлені у гіпермаркеті, хто б міг подумати, що вони там є. Зафіксували все, що відбувалося, тож обох злодіїв швидко вирахували і звинуватили у крадіжці. Та все це лише дитячі іграшки. Ось наступна історія найстрашніша. І давайте відкинемо жарти в сторону, тому що у ній фігурує практично сам диявол. У 2012 році в місті Кінгсман, що у провінції Онтаріо в Канаді, напередодні Різдва проходив щорічний святковий парад. Подія того року зібрала чи не найбільшу кількість відвідувачів за весь час існування цього івенту – 25 тисяч людей. Відвідувачі приходили цілими сім'ями. Тут легко можна було зустріти геть стареньких бабусь і дідусів, а поруч батьків з малечою, для якої людянок на паличці досі найкраще, що траплялося з ними в житті. Та це й для мене досі найкраще, що траплялося у житті. Скиньте на різдвяний людянок сюди щось. На параді чергували близько 20 офіцерів, а також 20 волонтерів і 20 студентів поліцейських коледжів. Але й цього виявилося замало. Вони пропустили дещо дійсно страшне. Незабаром після початку дійства, що відбувалося на головній вулиці міста, з'явився 24-річний чоловік. І виглядав він досить специфічно. Ні, він не був одягнений в бікіні чи як грінч, нічого такого. Невідомий намастив волосся гелем і уклав його так, щоб воно нагадувало диявольські роги, що стирчать з голови. Ну, звісно, що він привертав до себе увагу. Але не лише зовнішністю. Те, що він казав, шокувало багатьох, а інколи навіть доводило до сліз. Чоловік вигукував непристойності, а коли опинявся поблизу дітей, казав їм, що Санта-Клаус не справжній, що це все вигадка, що він не приносить жодних подарунків і що поведінка малих геть ніяк не пов'язана з тим, скільки коробочок вони знайдуть під ялинкою. Поліція відреагувала не одразу. Чоловік встиг пройти майже пів вулиці разом із парадом, лякаючи дітей. Та врешті на нього вдалося вдіти кайданки та відправити у поліцейський відділок. Ми вважали за необхідне забрати його з вулиць. Те, що він робив, вдарило по кожному з нас, бо у більшості офіцерів, які там чергували, є діти. Прокоментував справу офіцер зі зв'язків зі ЗМІ поліції Кінгстона, констебель Стів Купман. Поліція з'ясувала, що рогатий диявол був, на підпитку. Що й не дивно, адже хто на тверезу голову буде робити такі гнітючі речі? Чоловіка звинуватили за двома статтями Кримінального кодексу – спричинення безладів у стані алкогольного сп'яніння та порушення умов випробувального терміну, на якому він і перебував. Однак обвинувачення за руйнування дитячих мрій йому так і не висунули. За це він отримав хіба що суспільний осуд і постики у Твіттері. Писали, що він займається дезінформацією, якщо що. Ну що ж, дорогенькі, миру та добра всім вам. Бережіть себе та своїх рідних. І з прийдешніми святами. Побачимось.